Сьогодні відтворимо гітарний тон, максимально наближений до гітарного звучання гурту Knocked Lost. Першим еквалайзером прибираємо непотрібний субниз ще до підсилювача, а також трошки в районі 250 Гц, де накопичується муть. Педалю Overdrive ми не додаємо перегрузу, а лише затискаємо низ до підсилювача. Драйв майже на нулі. Переходимо до налаштування нашого ампу. Менше гейна, більше атаки. Прибираємо трохи басу, додаємо середини, саме вона робить гітару читабельною. Ресенс впливає на агресію гораздо більше, ніж требл. Резонанс – це наші удари Palm Mute. Нозгейт виставляю низько, він має прибрати шум, але не обрізати початок нот. І наступним кроком підгружаємо наш імпульс. Саме він визначає половину характеру нашого тону. Я використовую імпульс з пака Jens Pogren. Далі в мене знову йде еквалайзер. Додаємо вагу, прибираємо коробку, чистимо середину, додаємо атаку, ресенс, прибираємо різкість, контролюємо фюз та забираємо цифровий верх. На другій гітарі в мене такі самі налаштування, окрім імпульса. Там я використовую другий вже. Це ж для того, щоб зробити гітари ширше. А також я роблю гітари по панорамі на 90% вліво і вправо. Перший еквалайзер – це наша автоматизація гітар на початку трека. Після того, як ми налаштували нашу ліву і праву гітару окремо, настав етап обробити їх разом. Тут я вже не змінюю характер тону, я лише роблю, щоб обидві гітари працювали як єдиний інструмент. Додаю трохи ваги всій гітарній стіні, прибираю трохи мутності, яка з'явилася після об'єднання двох гітар. А також прибираю трохи верхньої середини, тому що вона теж накопилася. Ну і зріз в районі 6 кГц дозволяє зрізати цифровий фіз. Різниця здається невеликою, але саме такі мілкі корекції створюють відчуття дорогого продакшену. Далі переходимо до багатосмугової компресії. Тут я контролюю трохи низ та верхню середину. Вона проявляється не по всьому треку, а лише в певних моментах. А наприкінці в мене стоїть кліпер, який контролює піки так само в певних моментах в цьому треку.
Перше, не треба гнатися за великою кількістю перегрузу. Менше гейну – це завжди більші атаки та більше читаємості в міксі. По-друге, велику роль відіграє правильний підбір імпульса. Саме він визначає значну частину характеру звучання нашого тону. Тому не бійтеся пробувати різні кабінети навіть при однаковому налаштуванні ампу. Та пам'ятайте, що хороший гітарний тон оцінюється не в соло, а в міксі. Те, що окремо може звучати трохи сухим та різким, поруч з басом та барабанами буде звучати так, як треба. Хороший тон починається не з дорогих плагінів, а з хорошої гри та правильного DI, а також розуміння того, що робить кожен етап ланцюга. Якщо хочеш отримати всі налаштування, сам проект та гітарні імпульси, вони доступні у мене на сторінці Patreon за посиланням в описі.